Нас ворог не знищив. Нам саме головне, щоб нас ми всередині не знищили. І ми почувствували от уже угрозу централізації, де угрозу органів місцевого самоврядування вже останні місяці, на превеликий жаль. І це визвано тим, що були прийняті закони, таких 56-55. Це такі проекти законів, коли йде мова про вилучення лісів і земельних ділянок в органів місцевого самоврядування. Оце є угроза. І ми дуже хотіли би, щоб і уряд, і Верховна Рада зрозуміла, що питання децентралізації і питання організації людей не тільки треба визначати в перші дні війни чи почав війну, але і в системі життєдіяльності громад.